У неділю рідне село проводжало в останню путь мужнього захисника та справжнього патріота своєї держави Михайла Петаха. У храмі святителя Василія Великого лунали сотні молитов, аби Бог упокоїв його душу на небесах. Наші воїни в гробах, на жаль, приходять, вертаються додому. І цей факт ми тепер бачимо у цьому святому храмі, тому що проводжаємо в останню путь великого воїна, захисника нашої батьківщини, новопредставленого Михаїла. Немає слів, немає щось виразити батькам, родичам, близьким, всім вам, хто прийшов провести, тому що це величайша втрата. Михайло Михайлович Петах народився та проживав у селі Копанівці. Був гідним сином своїх батьків та неньки України. З початку року пішов захищати батьківщину у складі Збройних сил України. Відчайдушно йшов у бій. Був хоробрим та мужнім воїном. Проте в одному з запеклих боїв отримав поранення під Бахмутом. На жаль, захисника не вдалося врятувати, та від отриманих поранень Михайло невдовзі помер. Здобув певну загальну середню освіту школа Копанівці Бобовище, працював роки в будівельниковому Мукачеві, 25 лютого 23 року був мобілізований до лав ЗСУ, де прийняв присягу про захист нашої держави, народу і прослужив помічником кулеметчика. 11 червня при виконанні бойового завдання під Бахмутом отримав важке поранення. Лежав і боровся за життя 25 днів, перебуваючи в комі. Після чого 6 число, 7 місяць, 20 рік помер у лікарні Львова. У чоловіка залишилася мама та родина. Сьогодні рідні, близькі та друзів останні схиляють голови та дякують Михайлу за його подвиг. Прощаються всі друзі, однокласників, побратимів, з якими захищав нашу країну. Прощається від усіх родичів, близьких та односельчан. Михайло Петах, як і тисячі наших захисників, відстоював незалежність України до останнього подиху. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким військовослужбовця. Пам'ять про його подвиг житиме у серцях та думках українського народу вічно. Адже герої не вмирають.